Отут я і зрозумів, що нікуди не подінуся. Доки є музика, я порозуміюся будь-ким і зроблю, що захочу. Упше без тормозів. Раритет! Унікальний то чолбан. Де ти її взяв? Ну ти ж казала, що хочеш машин. Яцик на море, а ти такий оп, на всіх забив, на мене забив. Поїхав за цим коритом позорним. Я маю знову в Берлін мотнутись, товари відвезти. Хочеш на твоє і поїдемо. Вас привітує Люблинсько-Львівська бригада. Та то мусор, пацани. Привезу партію товару на продаж. Буду тепер бізнесменом. Як це не займатися музикою? А де ти взагалі, Кузь? У нас концерт через 3 дні, ти що, хочеш нас всіх підставити? Вставай, кажу! Без музики? Та то просто ніфіга не буде. We must go on!